Політики і громадські діячі, яких не хоче чути влада в Україні, були почуті в діаспорі. Оцінка відносин між Україною і НАТО напередодні саміту НАТО в Чикаго. Таку назву мала міжнародна конференція, організована з метою звернути увагу світової спільноти, учасників саміту і особисто Віктора Януковича на українські проблеми з європейською інтеграцією і з демократією в Україні. В українській діаспорі подія такого рівня відбувалася чи не вперше. Організатором виступив Український конгресовий комітет Америки, відділ Ілінойс, за сприяння Світового конгресу українців, Світової конференції українських державницьких організацій, Українського конгресового комітету Америки, Конгресу українців Канади. 16 першорядних міжнародних експертів виступили на конференції з широкою аргументацією про відносини НАТО і України, а також про необхідність інтеграції України в європейські спільноти. Зокрема, колишній посол США в Україні Джон Гербст блискуче розповів про американську політику щодо України. Він відмітив історичну роль і важливість України в існуванні та розвитку європейської та світової спільноти. Дипломат зазначив, що від майбутнього України залежить майбутнє всієї Євразії. Проте він також зауважив, що Янукович не бере до уваги уроків демократії. І Вашингтон знову відвернувся від України. Проте не повністю. Ми маємо сказати ні ув'язненням Луценка і Тимошенко. Ми маємо сказати ні експериментам з майбутніми парламентськими виборами. І ми повинні знайти спосіб застосування конкретних розумних санкцій щодо відповідальних за ці діяння. Проте ці санкції не повинні карати український народ. Колишній посол Канади України Ендрю Робінсон розповів про стратегічну важливість України з канадської точки зору. Він наголосив на незадоволенні канадським урядом політичними переслідуваннями в Україні і у зв'язку з цим розповів про можливу політику Канади щодо України. Я вважаю, що переговори щодо угоди про вільну торгівлю між Україною та Канадою буде призупинено або сповільнено. Що стосується НАТО, Канада буде заохочувати співробітництво та участь України у тренувальних програмах. Бо з точки зору Канади співпраця України з НАТО означає прийняття принципів демократії, особистих свобод та верховенства права. Як зазначив дипломат, в даний час Канада не буде просувати членство України в НАТО, поки не зміниться політична ситуація всередині держави. Також одним зі спікерів конференції був колишній голова СБУ Валентин Наливайченко, який вважає політику нейтральності та позаблоковості, яку обрав президент Янукович, нерозумною та помилковою. Також Валентин Наливайченко заявив, що українське суспільство ніколи не отримає повної і достовірної інформації про НАТО у зв'язку з тим, що в Україні панують проросійські ЗМІ. Аманда Пол, аналітик Центру європейської політики, розповіла про своє бачення політики ЄС щодо України. Вона зазначила, що парламентські вибори в Україні будуть лакмусовим тестом, від якого залежатиме українська євроінтеграція. І якщо вибори не пройдуть демократично і не відповідатимуть міжнародним стандартам, договір про асоціацію, скоріш за все, не буде підписано. І почнеться подальша ізоляція країни. В той же час Аманда Пол також вважає, що бойкот Євро-2012 в Україні є нерозумною акцією. Ізоляція країни – це не відповідь. Україна повинна бути задіяна. Опозиція має бути заохочена, співпрацювати і правильна стратегія має бути сформульована. Альтернатива тільки приведе до формування непередбачуваної і нестабільної України, яка, можливо, буде шукати тісніших зв'язків у євроазійському регіоні. Колишній і, на думку діаспори, один із найкращих міністрів закордонних справ Володимир Огриско виголосив промову «Аналіз історичної важливості України в Європі» та розповів про стосунки України з Росією. Я не антиросійський політик, в чому мене дуже часто звинувачують у Росії, а також про російські сили в Україні. Насправді я реаліст, тому я кажу про те, що добре знаю. Для прикладу, не один я усвідомлюю, що Росія намагається якнайшвидше позбавити Україну незалежності. Вона прагне усунути Україну з карти як можливий небажаний приклад для її власного суспільства, успішного вступу в ЄС та НАТО. Бо успіх демократичної України означає колапс тоталітарної Росії. На завершення Володимир Огриско висловив надію на зміни у внутрішній та зовнішній політиці України, зокрема викорінення залишків радянського минулого, подолання корупції, встановлення верховенства права, відновлення курсу на вступ у НАТО, усунення перешкод до вступу в Європейський Союз. Необхідно почати сприймати Україну як незалежну державу та незалежний фактор міжнародного життя, а не сферу чиїхось інтересів.
Тільки тоді ми матимемо шанс на успіх. Glory to Ukraine. Слава Україні! Чикаго, Наталія Фігель, Юліан Гайда, Відія.